Микола Григорович, якщо ось поставити за рангом по часу звільнення і деокупації наших територій, на вашу думку, в якому порядку будуть деокуповані і де першим замайорить український прапор? Це Луганськ, Донецьк, Севастополь. Ну, в першу чергу, це Луганськ. Однозначно сьогодні питання про звільнення Луганщини в цілому, а Донеччини. І другий сектор – це Запоріжжя і Лівобережжя Херсона. І третій сектор – це Крим. От я думаю, що в такій послідовності ми матимемо і стратегічні успіхи, і якраз є реальна перспектива. Концентрація сил і засобів на сході надзвичайно висока з нашого боку, поряд з тим, що є противник, але і передумови наступальних операцій є надзвичайно сильні. Великі бої, великі навіть втрати, які йдуть, вони передбачають, що є можливість готувати паралельно ті наступальні операції і ті резерви, які будуть вирішальними для перемог. Тому Лугансько-Донецький напрямок – це може бути надпотужний для послідуючого війська Солідара, якщо ми зуміємо це перемолоти там всіх противників і далі рухатися, але неочікувано з інших секторів. От, і зрозуміло, що Запорізький напрямок, якщо ми в цілому, але це конкретні сектори, які ми можемо подолати, також не лобуючи і не атакуючи в лобові атаки, а проводячи якраз потужні нестандартні спеціальні операції, створюючи передумову для визволення півдня. І якщо ми говоримо реально по півдню, там може посипатися фронт. Для цього є передумови. Подолавши потужні опорні пункти, я ще раз підкреслю, нестандартним способом, це вже мистецтво наших Збройних сил і сил спеціальних операцій, ми порушимо фронт, а далі там уже самі окупанти відчувають, що там фактично буде земля горіти під ногами. І під впливом наших Збройних сил України, вогневих засобів і під впливом навіть вже партизан, які активізуються в період особливого наступу. Це вже буде фактично кінець отого групування. А тоді вже рух до Криму. Я думаю, що Крим і Севастополь також буде в найближчій перспективі під нашим прапором. Але для цього треба вирішити два сектори – східний і південний, щоб тоді Крим вже був одним із факторів повернення його державі під впливом, в першу чергу, Збройних сил України. З'явилася інформація від Головного управління розвідки Міністерства оборони України, що в Росії з 9 січня обмежили виїзд з країни військовозобов'язаним, в тому числі обмежено придатним до служби. Відповідний наказ російська ФСБ надіслала до всіх прикордонних управлінь країни, а в Росії прикордонники знаходяться в структурі ФСБ. В тексті зазначено, що з 9 січня 2023 року з 0 годин 0 хвилин прикордонним управлінням ФСБ Росії забезпечити обмеження виїзду за межі території Російської Федерації громадян, які мають висновок про готовність до воєнної служби з категорії А, Б і В. Микола Григорович, це підготовка до повномасштабної мобілізації, чи це такий сценарій, схожий на білоруський, де Олександр Григорович всіх незгодних заганяє або в тюрми, або виганяє за кордони Білорусі? Ви зараз бачите, які сценарії, чи буде зараз і далі закручувати гайки Путін, надсилаючи так само або в тюрми, або в військомат, а далі помирати в Україні громадян Російської Федерації? Ну, за нашими оперативними даними, за період якраз війни з Україною, з Росії виїхало 3 мільйони 750 тисяч тих людей, які могли бути призвані. Це вказано на те, що молоді люди в Росії от, не бажають воювати і тому тікають з Росії. Цей процес продовжується. Тим більше ФСБ передбачає, що йдуть величезні втрати. Вони на порядок збільшуються. І на Бахмут, і, ми говоримо, і Солідар, і на Півдні. От це від 500 до 1000 чоловік. А як ми говоримо, наприклад, деякі удари, які прямо знесіли, наприклад, протиучилищах по 600 чоловік. І свідчить конкретно, що це вибитки. І вже тепер росіяни зрозуміють, що жертви неминучі. І ФСБ передбачає протести, відповідно, в різних регіонах. З урахуванням того, що привозять уже вагонами вбитими. Прямо вагонами. Це не приховаєш. Тому перша складова, зрозуміло, що перекрити рух всім, так сказати, можливим призовникам, раз. З іншого боку, потужно взяти під контроль кожного учасника, який є на території, і сформувати якраз позицію залежності, і, можливо, сформувати резерв для нових призивів.
Він може бути не всеохоплюючий, тотальний, а такий прихований, частково. Наприклад, строкова мобілізація, от зараз буде йти призив весінній. Це ще, наприклад, можуть набрати, наприклад, 300-350 тисяч, але під це брати інших. Проведення відповідних навчань, як вони правило проводять, запасників. Оце якраз та буде форма, але це підготовка до можливої участі в війні. Тобто вони будуть розширювати коло і не тільки залежності, а й призовників, учасників військових формувань. І ще один момент, вони тепер дали чітку роз'яснення, що строковики тепер уже підлягають і мають право приймати участь на території України в бойових операціях. Раніше це було начебто заборонено. Зараз це дали добро позавчора, і вони відповідно вийшли з нової концепції. Всі військовослужбовці, навіть молоді 18 років, малі хлопці, які ще тільки прибули, можуть вже бути кинуті в бій. Тому в даний момент це формат жорсткого стримування, виїзд за кордон, контролю в військоматах, забезпечення контрозвідного контролю за всіма призовниками від маленької деревні, закінчуючи величезними містами, це вже стає основою для ФСБ, МВС Росії, Нацгвардії і військоматів. Тобто це формується ціла модель. Можливо, майбутній масштабних, так сказати, операцій і війни. В першу чергу вони орієнтуються для захисту начебто Росії, але ми розуміємо, це резерв для ведення масштабних військових операцій. Я поки передбачаю, що може об'яв таких, що все загальна мобілізація не буде, тому що це збурить і населення Росії, і поки негативну перспективу, і зрозуміло, поки слабкість Путіна, що він не виконує відповідно тих обіцянок, які він мав, що він такий великий, що має резерви, що додаткових мобілізацій не буде, він заявляв, хоча вони проводяться системно, не припинялися. Але якщо об'явити, це буде вже удар по іміджу Путіна.